Найближчі дні погода на Тернопільщині буде нестійка. Повітряні маси, які наразі впливають на погоду в області, середземномор'я досить теплі, водночас проходять і атмосферні фронти. Відтак синоптики прогнозують тепло з опадами. Завтра будуть короткочасні дощі з грозами та градом. Температура повітря становитиме вночі 14-19 градусів тепла, вдень 28-32 градуси тепла. На 23 серпня очікується дещо зниження температури денної до 22-27 градусів тепла. На 24 серпня очікується короткочасні грозові дощі, і денна температура становитиме 25-30 градусів тепла. 25 серпня 28-32 градуси тепла, тобто таке коливання незначної температури, і практично щодня в другій половині дня очікуються короткочасні дощі. З 26 серпня на Тернопільщині дещо похолодає. Синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. 26-27 серпня температура знизиться до 20-25 градусів тепла. 26-го, 27-го, 28-го і, напевно, частину 29-го числа ми будемо ще під впливом тих атмосферних процесів, які надходитимуть до нас з північно-західної Атлантики. І вже ближче до кінця тижня погодні умови більш стабілізуються і температури повітря піднімуться.